Отже, інформаційну естафету підхоплює канал «Ми Україна». У ефірі новини і з вами Людмила Добровольська. Місто, що перетворили на руїни. Земля, яка наскрізь прошита вирвами. Жахливі знімки Соледара і Бахмута, що їх вже котрий день поспіль намагаються захопити окупанти, оприлюднила американська аерокосмічна компанія «Максар». На супутникових знімках видно, що росіяни перетворили міста на справжні руїни. У Бахмуті уздовж доріг і на полях тисячі вирв від снарядів. У Соледарі школи і житлові будинки знищені ущент. Президент у своєму зверненні говорив, що у Соледарі, який героїчно захищають наші військові, не уціліла жодна стіна. Щодо Бахмута і Соледара, Володимир Зеленський збирав ставку Верховного головнокомандувача. У Соледарі ворог буквально мостить собі шлях своїми ж солдатами. Росіяни йдуть просто по трупах своїх бійців. Звичайно, питання номер один – це Соледар, це Бахмут, це боротьба загалом за Донецький напрямок. Детально розібрали, які рішення потрібні, які підкріплення потрібні, а особливо сьогодні відзначу десантників. 77-ї окремої аеромобільної бригади, які разом з бійцями 46-ї окремої аеромобільної бригади в Соледарі отримують займані позиції і завдають ворогу відчутних втрат. Я дякую вам, хлопці. Слава Україні! Соледар, як і Бахмут, героїчно стоїть. Там наші прикордонники стерли на порох групу вагнерівців. Коли найманці російської ПВК групками просувалися до будинку і накопичувалися там на подвір'ї, наші по них вдарили із мінометів. Тих знищили, решту змусили відступити. Ворог сконцентрував на Донеччині ледь не усі свої основні сили. Штурмує Соледар безперервно. Інтенсивність наступу висока, але наші захисники намагаються утримати оборону із усіх сил. Кілька годин тому знову накрили вогнем Харківщину. Є загиблі. На прямому зв'язку звідти наша Ірина Антонюк. Іро, скільки загиблих? Хто вони? Чи є поранені? Кажи все, що знаєш. Людмила, вітаю. Наразі відомо від слідчих прокуратури, що російські військові вдарили градами по селищу Дворічних Харківської області і били по приватним будинкам, приватному секторі. І якраз жителі цього селища, які знаходилися на подвір'ї, постраждали. Наразі відомо про двох жінок, які загинули, ще одна госпіталізована. Зараз вона під наглядом медиків. Я хочу зазначити, що лише це селище, за підсумками цієї доби, росіяни обстрілюють вдруге. Від першого нальоту там постраждав чоловік, його у стані середньої тяжкості доставили до лікарні, і також обстріляли загарбники сьогодні Куп'янщину. Це зовсім неподалік від цього селища. Там також постраждав чоловік, він зараз у лікарні. Розбили приватні будинки, гатили по житловій п'ятиповерхівці, яка там знаходиться, а також розтрощили такі нежитлові приміщення, які знаходилися поряд. Ось така інформація наразі. Людмила? Іро, дякую тобі. Ірина Антонюк із Харківщини, яку росіяни не припиняють обстрілювати із усіх видів озброєнь. Російські окупанти атакують і Херсонщину із артилерії, мінометів і танків. Херсон і його передмістя обстріляли щонайменше 7 разів за останню добу. У Антонівці на вулиці Шахтарській ми зараз бачимо на відео, майже усі будинки зруйновані. Люди залишилися взимку без житла. Вночі російські загарбники обстріляли комунальну автобусну базу на Херсонській околиці. Осколкові поранення голови отримав 58-річний охоронець. Пошкоджено 16 автобусів. Ще на території тамтешньої промзони понівечені легкові автівки, складські будівлі. Уламки снарядів завдали шкоди електромережі. Енергетики зараз відновлюють живлення. Містяни намагаються відновити те, що можуть. Монтують зруйновану стіну в обласній дитячій лікарні. У пологовому склять шибки у вікнах і надають допомогу 60 вагітним, які не виїхали у безпечне місце. Як живе і як відновлюється Херсон, навіть попри обстріли, розкаже Анжела Слободян.
Півсотня вибитих вікон, уламки скла у Пологовому прибирають наслідки обстрілу окупантів. Сюди два дні тому влучив снаряд. Долати наслідки після ворожого обстрілу допомагає обласна аварійна рятувальна служба. Усі віконні отвори забиті. Щоб ніхто не заліз, ніхто нічого. А сьогодні вже все доставили. У роздягальні під час атаки осколками поранило санітарку. Породіллю після операції перевели відразу у безпечне місце. Інших пацієнтів відправили додому, кажуть, у перинатальному центрі. Тут і зараз лунають вибухи. Термін вагітності. Тому, господі. От. Але люди, які не знаходяться в терміні пологи, все-таки виїжджають в більш безпечні місця. Хоч остаються люди, які хочуть народжувати у нас. От у нас вчора поступила жінка, потрібно плановий кесарів розтин. Ми його планували. Лікарі пропонують виїхати в безпечне місце, проте 60 вагітних залишаються на обліку в Пологовому і зараз. А в дитячій обласній лікарні долають наслідки вже другої ворожої атаки. Повилітало 70 вікон, пошкоджена система опалення, немає стіни у поліклінічному корпусі. Тут стіни немає, все зашито. Закрити лікарню не можна, каже директорка закладу, бо щодня сюди поступають діти з області зі складними травмами. Зараз тут 20 дітей. Щодня також медичні працівники готові до того, що можуть поступати діти, які отримали мийно-вибухові травми. Ми маємо на дуже превеликий жаль досвід. Такий вигляд має неонатальний корпус. Він наполовину зруйнований. Медики кажуть, у лікарні є бомбосховище. Аби додатково убезпечити дітей, сюди завезли дитячі бронежилети. Масштаб розрушення такої сили. Просто без ридань не можна було дивитися на все відбуваюче. Без вікон та балконів залишилися мешканці п'ятиповерхівки, коли поряд з будинком розірвався російський снаряд. На місці утворилася кількаметрова вирва. Олена Петрівна досі не все прибрала в квартирі. Вікна закрила плитами, а ось дах відкритий. Нам так треба криша. Якщо ж дощ піде, вийшов п'ятий етаж, нас затопить всі квартири. Мало того, що і вікна повилітали, і двері, і грязі. Землі бачите скільки? Оскільки вже повиносили, тоді ми взагалі пропали. Якщо нам не поможуть оце з кришою, вже говорять, що нема шиферу ні в Херсоні, ні в Ніколаєві. У будинку зараз залишилося 5 родин. Після гучного обстрілу декілька мешканців виїхали з Херсона. Влада закликає за можливості переїжджати в безпечні місця, поки місто під щоденними обстрілами. Анжела Слободян, Максим Пруткун, Тетяна Савуля, «Ми Україна», марафон «Єдині новини». 110 мільярдів гривень. Саме стільки треба на відбудову зруйнованого і пошкодженого в Україні росіянами. Гроші на це, за словами прем'єра Дениса Шмигаля, залучатимуть із держбюджету, із конфіскованих російських активів і із коштів донорів, які зібрані на президентській платформі «United24». У її рамках уряд представив проєкт «Відбудова України». Насамперед планують капітально відремонтувати 18 багатоповерхівок на Київщині уже до кінця цього року. Ми розуміємо, що російська агресія нанесла Україні колосальні збитки. Їх розмір попередньо оцінюється в 750 мільярдів доларів. На сьогоднішній день 110 мільярдів гривень ми вже розуміємо добрати цього року для відновлення. Я переконаний, що цей рік стане роком перемоги. І роком тотального відновлення, початку тотального відновлення нашої держави і вашого житла, шановні українці. Громадяни 110 країн донатили в United24 на відбудову будинків. І весь процес відбудови, він дуже прозоро побудований. Там антикорупційні органи, громадськість, досить прозоро в реєстрі ці дані. Аудит Deloitte ще. Тобто для нас це було важливо, тому що ми не керуємо грошима, але ми відповідаємо за те, що люди, які донатять, щоб вони отримали результат і були задоволені. Одним із амбасадорів United24 став легендарний футболіст і тренер Андрій Шевченко. Він узяв шефство над Терпінським стадіоном «Чемпіон», який окупанти зруйнували у березні. Снаряди російської армії повністю знищили глядацькі трибуни і пошкодили ігрове поле. На відновлення стадіону збирали 600 тисяч євро. До збору долучилися футбольні клуби. Наш президент
він спитав мене, щоб я приєднався, то я сказав, це для мене честь. І в такий складний момент для країни я хочу допомагати. Для мене він важливий, бо це перший проєкт, зв'язаний з спортом. Тому дуже важливо, ми розпочали його і закінчили з фінансуванням. Фінансування є. Росія тим часом підкидає м'ясо в м'ясорубку. Там вирішили не надавати відстрочку від мобілізації багатодітним батькам. Йдеться про родини, що мають від 3 неповнолітніх дітей. Цю інформацію вже підтвердила голова комітету із питань сім'ї, жінок і дітей у Російській Держдумі Ніна Останіна. Хоча міжнародні правозахисні групи кажуть, що військкомати і до того ігнорували таке право. Ну і російська оборонна промисловість, ймовірно, залучатиме до виробництва зброї ув'язнених. Про це повідомляє британська розвідка. «Уралвагонзавод» – це найбільший у Росії виробник танків – повідомив місцевим ЗМІ, що після зустрічі з Федеральною службою виконання покарань він візьме на роботу 250 ув'язнених. Зараз у Росії за ґратами перебуває понад 400 тисяч людей, і це найвищий показник у світі. Ну а Білорусь заявляє про нарощування сил ППО з росіянами. Вони це називають регіональне угруповання. Тамтешнє Міноборони відзвітувало, що зенітники вже заступили на збройне чергування. На перевірку цього, так би мовити, угруповання до Білорусі вже прибув головнокомандувач російськими сухопутними військами Олег Салюков. У Білорусь продовжують стягувати особовий склад, озброєння, військову і спеціальну техніку. І 16 січня там почнуться спільні із Росією навчання. Туди вже перекинули російські літаки. У британській розвідці наполягають, їх Москва доправила саме для навчань, а не для нового наступу на Україну. Власне, хай там як, прямою загрозою для Києва ці навчання розглядати не варто, вважає очільник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. Разом із тим, вище керівництво України не виключає нової хвилі наступу. І про це можуть свідчити нова мобілізація у Росії і навчання 150 тисяч, яких вже набрали. Але ЗСУ готові до будь-якого розвитку подій. Отже, наскільки сильна оборона України на білоруському кордоні? Володимир Миколайчук дізнавався. Так, мобільна група військових перерізає шлях окупантам. На авто крупнокаліберний кулемет. Піхота веде вогонь із засідок. Приміняв свою фуру на цей бандеромобіль. Сергій повернувся з Польщі на другий день вторгнення. Там полишив роботу далекобійника, щоб обороняти рідний край. У теробороні сів за кермо бандеромобіля. Це, по-перше, мобільність, це маневреність. Ми можемо в будь-який час відступити для того, щоб підпустити ближче противника, взяти їх в кільце. Ворог сюди, як зайде, він не знає наших стежок, він не знає жодних приходів, він не знає, де його чекатиме смерть. Майже 90% кордону з Білорусю – ліси та болота. Тож оборонці певні, противник у разі наступу першими в бій відправить ДРГ. Ліквідацію диверсійних груп нині найчастіше відпрацьовують захисники кордону. У цьому вбачають найбільшу загрозу, бо погодні умови не дозволяють противнику легко зайти з Білорусі. Уся лінія кордону, а це 229 кілометрів, замінована вздовж і впоперек. І лише кілька доріг, де здатна пройти важка техніка ворога, та не зможе. Захисники мають чіткий план, як зупинити наступ. І для того, щоб скувати йому подальше просування, ми підготували в кожному батальйоні певну кількість мобільних вогневих груп, які будуть по факту противника зустрічати, наносити йому враження. А це вже тренування у місті супутнику Рівненської АЕС. СБУ знешкоджує терористів, які нібито захопили родину одного з керівників станції. Її захист зміцнили, врахувавши досвід наступу росіян на Чорнобильську АЕС. І при необхідності посилені спецпідрозділами або силами ДФТГ, територіальної оборони, Національної гвардії, для того, щоб унеможливити будь-якісь вчинення навіть диверсії. Ще у грудні головнокомандувач
Генерал-штабувач ЗСУ Валерій Залужний заявив, не сумнівається, що росіяни спробують повторно атакувати Україну з півночі. Тільки з початку року, за даними нашого Міноборони, окупанти перекинули у Білорусь до 50 одиниць військової техніки. Моніторингова група «Білоруський Гаюн» повідомляє ще й про ешелони росіян, що прибувають на білоруські полігони на спільні навчання. Є такі напружуючі певні тактичні навчання, наприклад, вже вдруге, буквально протягом тижня, вони проводять навчання з форсуваннями річок. Це так дуже воно неприємно перекликається з Десною Прип'яттю. 7 січня супутник зафіксував на білоруському військовому аеродромі Зябрівка, що у 30 кілометрах від кордону з Україною, дивізіон зенітно-ракетних комплексів С-300, установку «Панцер», вантажівки та радари. Та на сьогодні жодних реальних ознак удару з Білорусі, кажуть прикордонники, адже на межі кордону немає наступальних підрозділів окупантів. Ми не фіксуємо переміщення техніки або ж польотів важкої авіації поряд безпосередньо кордону. Військову активність на території Білорусі чимало військових експертів називають грою м'язами, щоб утримати українських захисників на північних кордонах, а ще підігріванням Путіну. Цим постійною бойовою підготовкою Лукашенко, його генеральний штаб, показує Путіну, що він завжди готовий. Тільки у нього чогось не вистачає. Чи можуть вони відважитися на повторний удар у бік Києва? Можуть, але для них це буде не переливки і вкрай дуже і дуже боляче. Українську лінію Маннергейма ми там побудували. Якщо відважиться, ну то ласкаво просимо у пекло. На захист кордону стали не тільки військові, а й добровольці. Щодня щонайменше 150 жителів допомагають армійцям будувати фортифікаційні споруди, а деякі – навіть без перерви та вихідних. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини. Дефіцит потужностей в енергосистемі України зберігається надто вранці і ввечері. Власне, всі ми це відчуваємо щодня на собі. Діють стабілізаційні графіки відключень. «Укренерго» закликає не вмикати усі прилади одночасно. Цей дефіцит через масовані атаки ворожих ракет і дронів на наші енергетичні об'єкти. До того ж, ворог тимчасово окупував низку електростанцій, серед яких найбільша Запорізька атомна. Її потужностей цілком вистачило б на усі потреби України у електроенергії. Ну, а тим часом видання Forbes порахувало, що в Україну торік завезли таку кількість генераторів – майже 354 тисячі, що їх загальна потужність дорівнює 1 гігаватту. Це еквівалентно 1 енергоблоку атомної електростанції. Харківщина отримала 3 тисячі доз вакцини Pfizer для дітей від 5 до 12 років. В Україну її привезли уперше. Другу дозу треба щепити за місяць після першої, кажуть медики. Ну, а після першої її для вашої дитини зарезервують автоматично. Де зробити щеплення, має розказати ваш сімейний лікар. В Україні до цього такої вакцини не було. Це тільки, я так розумію, нова розробка від Pfizer, камірнаті дитячий, і вона вже широко поширюється вакцинація в Європі, і нашій країні теж саме було надано. На нас чекає здорожчання харчів. Торік продовольчий кошик виріс майже на 40%. Тож, де межа? І чи варто нам з вами чекати здорожчання уже ближчим часом? Вікторія Дмитренко проїхалася столицею і скупилася на 300 гривень. Що можна покласти до кошика на ці гроші? І чи вдалося Віці заощадити? Подивимось. Українці ще не встигли оговтатися від святкових витрат, як знову спустошують гаманці в супермаркетах. При тих залишившихся зарплатах, звісно, ціни підскочили. Традиційно базові продукти в кошиках – хліб, молочка, крупи – дедалі частіше сусідствують з найдешевшими суповими наборами. Пані Галина взяла кілька пакувань кісток по 40 гривень. Каже, з такого добра ще кілька страв зготувати можна. Суп, борщ. Капусту стушити можна. От я беру тут з індюка, такі ті самі,
я роблю рулет. А ще стають в чергу по дешеву птицю, а в ковбасних рядах навіть біля акційної ковбаси носом крутять, бо дорого. Найдешевші з фруктів – яблука. Чого не скажеш про популярні взимку цитруси. Не поступаються в цінах і овочі. Народ бере всього потрошки, виняток – закупи на родинні свята. Розпитавши покупців в столичних магазинах, іду на ярмарок. А що там кладуть у кошик? За моїми опитуваннями, українці нині відчутно зменшили витрати. За один похід в магазин залишають щонайменше 300 гривень. Я сьогодні також взяла цю суму і перевірю, що можна купити за ці гроші на столичному базарі. Оскільки маю слабкість до м'яса, з нього і розпочну. Покупчиня Люда запевняє, в неї гомілки найдешевші – 65 гривень за кіло. Але цінник все одно змінила. Вимкнення світла та робота підприємств на генераторах – от і плюс до старої ціни. У нас експерти кажуть, що курятина буде дорожча. Ну, вона подорожала вже, от десь на скільки? На процентів 10. На м'ясі отримую знижку 5 гривень. Далі бачу гучну акцію на фрукти. Апельсини роздаємо 50, мандарини 50. На 40 гривень прошу зважити акційного товару. Натомість отримую торбу апельсинів, мандарин та хурми. В подарунок. Ні, гроші не треба. Мальчику купити кофе. Отак от потрібно домовлятися з продавцями. Економія 40 гривень і маю фрукти. Далі знаходжу на базарі найдешевші яйця по півсотні. Поруч купую борщовий набір. Цибуля, яку нині не можуть завозити з окупованого ворогом півдня, нині вже за 30 гривень. А от картопля вийшла найдешевша – 10 гривень за кіло. У зв'язку з цим така ціна. Родило багатого. Далі ядки з рибою. Поки обговорюю підвищення цін на рибу, від продавчині отримую бонус. Лосось і вечеревця в подарунок. Не лежатиме довго зі старими цінниками і помідори, каже продавчиня по сусідству. Те, що я взяла сьогодні по 80, вже найближчим часом може бути й сотню. Ну, зима, дорого все. А через що, імпорт? Імпорт, так? Да, да? Да. І на останні гроші зі знижкою вибиваю запечене м'ясо. Ну що, витратила останні 40 гривень на смачну качку запечену. І от що маю. Цибуля, картопля, помідори, м'ясо, риба, яйця та фрукти. Якщо домовлятися з продавцями та просити знижок, можна набрати ось такі два пакети продуктів. Вистачить точно на кілька днів. Та що буде з цінами далі? Адже відключення світла на заводах, птахофабриках та робота підприємств на генераторах можуть потягнути додаткові, а десь 15% з наших гаманців. Експерти заспокоюють, різких стрибків не буде. Принаймні в найближчий місяць. Поки що точно купуватимемо дешеву картоплю та яблука. Вікторія Дмитренко, В'ячеслав Вендичанський, «Ми Україна», марафон «Єдині новини». Понад 340 тисяч гривень виклав за 5 генераторів герой нашого наступного матеріалу. Але коли прийшов по них на пошту, виявилось, що його замовлення вже хтось отримав. Він звернувся до поліції. Ну і у Львові художник із Парижа Крістіан Гемі намалював мурал із прикордонником, який прощається із коханою на Краматорському вокзалі. Це реальні люди. Пару засняв на третій день повномасштабного вторгнення фотограф Associated Press. Світлина стала символом героїчного кохання під час війни. Згодом мурал із українською парою з'явився на стіні Литовської військової академії у Вільнюсі. А тепер у синьо-жовтих тонах його можна побачити і у середмісті Львова. В Україні роботи Геммі є на зруйнованих будинках Бучі і Гостомеля. Що їхнє фото стане таким популярним, вони не здогадувалися, розповів телефоном прикордонник Віталій, який служить зараз у Краматорську. Каже, за 10 місяців війни їхнє життя змінилося кардинально. Його кохана Альбіна, із якою прощався тоді на вокзалі, уже повернулася в Україну з Польщі. Навесні вони одружилися онлайн, а потім обмінялися обручками вже наживо. Молодята упевнені у перемозі України і наближають її понад усе. Ми були повністю зайняті цим моментом прощання. Було не до оточуючих. Буквально там через тиждень вже, мабуть, ця світлина виплила з них, ну а далі вже за кордоном. Це була несподіванка. Дружина зробила нам обкладинки на документи з принтом цієї фотки.
Через війну вона втратила все, але здобула нову родину. Наша героїня з чоловіком виїхала із Краматорська навесні і знається нішим – двома собаками і трьома котами. Що було далі? Дивіться. Чотири лапі жителі цієї сільської хати в селищі Олександрійське нас зустрічають із пересторогою. Віддано захищають свій новий дім і господарів, які через війну вимушені були покинути рідний Краматорськ. І взяли з собою найцінніше – двох собак і трьох котів. От як? Люди коли виїжджають, вони ж дітей з собою забирають? Ну, забирають. Родина навмання приїхала на Кіровоградщину. Не дай Боже, що Росія б зайшла на нашу територію, ми б там не змогли б залишитися. Ми б їхню фільтрацію просто в чоловіком би не прийшли. Особливих вимог до тимчасового житла не мали. Головне, аби пустили з тваринами. Тут познайомились з місцевими квіткарями-гречанами й оселилися в їх старенькій хаті поряд. Подивились, нам підходить, бо в нас собаки і коти. І все. І залишились, і тепер як рідні люди. Я їх люблю просто. Олена вирішила не сидітиме, склавши руки. В мирний час створювала декоровані свічки. Тепер стала робити окопні на передову. І до процесу залучила ледь не усе селище. Я навіть ходила по магазинах, де я скуплялася. На остановках я до всіх людей приставала. Я кажу, якщо у вас є вдома, кажу, жестяні банки або кажу, гарки свічок, віднести, будь ласка, в волонтерський пункт. І ми Лену запросили на майстер-клас, в недільну школу. Ну, Лена залишилася з нами. За кілька місяців маленький гурток при місцевому храмі перетворився на потужний цех з виготовлення окопних свічок. Ми спочатку починали там 20, там 30, 50. Загарків, що були в церкві. Ну, 500 свічок в день у нас завжди виходить. Ой, не в день, вибачте, в тиждень. Звичайно, ми не тільки передаємо свічки, ми передаємо наші бабушки печуть там пирожочки, якісь готовлять закриванки. До волонтерського руху, окрім місцевих жителів, доєдналися й інші переселенці. Ми просто чекаємо цей день, цей час, коли ми сюди прийдемо, щоб щось чимось допомогти, чимось бути корисним. Олена навіть не підозрювала, що через війну знайде свою справжню родину. Адже власну, каже, втратила ще у 15-му році. Ледь контактують. Зараз вся моя сім'я мешкає в Росії. З 15-го року мама в мене уїхала, потім уїхала сестра, потім згодом уїхав брат, я залишилась в Україні сама. Та тепер має більшу родину. Відпускати піднебесних назад у Краматорськ волонтери з Кіровоградщини не хочуть. Навіть після перемоги. Більш того, родина, що прихистила піднебесних, планує переоформити на них хату. То хай хоч все життя живуть, ми їм і подаруємо її. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Переханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини. Три в одному. Сьогодні українці святкують Щедрий вечір, Маланки і Старий Новий рік. На центральному вокзалі столиці спеціально для дітей міні-концерт влаштувала Національна поліція. Правоохоронці у народних строях заспівали найвідоміших щедриків і колядок. Сьогодні не можна сваритися та лаятися, кажуть правоохоронці. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ласючка, стала собі щебетати, господаря викликати, види, види, господарю. Тут була деяка частина діток, які сім'ї та дітки потрапили в складні життєві обставини та потерпають від того чи інших видів наслідків. Але ці дітки – категорія, з якими безпосередньо працюють ювенальні поліцейські.